І на завершення – залізний кінь для козака. Депутат Гаврилюк більше не їздить у Раду на метро. Тепер він користується позашляховиком на військових номерах. На закритому паркінгу адміністрації президента козак Гаврилюк щось шукав у корейському позашляховику з чорними номерами. Але щойно пан Михайло побачив камеру, почав тікати. На запитання, чия це машина, він, не повертаючись, вигукнув: «Багато будете знати, рано зістаритись», і сховався в будівлі комітетів Верховної Ради. Через годину він знову вийшов, щоправда, до машини більше не підходив та був балакучішим. Каже, що машина не його, належить батальйону, де він проходив військову службу. Зазвичай нею возять картоплю і яблука для потреб військовиків, а коли не возять, він і користується нею. Ця у нас машина знаходиться задля того, щоб можна їхати попід будинки до людей, хто дає картопельку, хто дає ще яблука, грушки, у всю провінціалку. Я не користуюся, коли вона нікому не потрібна, коли вона не зайнята. Бо вона не моя, вона не на мені. Вона числиться зараз у даний, вона в час, в даний момент вона числиться на батальйоні, в якому я проходив службу.